Яке? Другий варіант приїхати. Бачите, як ми, скажімо, зараз позамовки життя. То не було так давно. Де такі не точно. Навіть є така процедура, буде паспорт, там така процедура.
Зараз коли купає картошку. Просто пару ложечок якраз попало. І грабуть кінчики після купівлі. Реально роботи треба. А камон там вже. Що я не мільярдер? Каначку з маслом. Ой, скільки зараз коштує? Ось два рази, і три рази, три рази. Ти мене підсадив?
Михайлович, хто говорить? Я правильно, я знаю. But why?